Продається приміщення заводу «Електробудприлад» у Чернівецькій області та дві адміністративні будівлі головного управління пенсійного фонду. Ще 23 приміщення планують виставити на продаж найближчим часом. Хто та за яких умов може придбати будівлі та які приміщення здаватимуть в оренду? Далі у сюжеті. У 2024 році на продаж планують виставити 23 об'єкти державної власності у Чернівецькій області. Серед них – приміщення майнового комплексу «Неполоковецький комбінат хлібопродуктів». Знаходиться СМТ Непоколоківці, вулиця Магістральна, 43,28. Стартова ціна – 217 мільйонів. Як тільки, так сказати, буде перевірений цей проект інформаційного повідомлення, буде чітко, остаточно буде визначена стартова ціна, остаточно будуть визначені умови аукціону. А умови аукціону тут обов'язково будуть. В першу чергу це збереження кількості робочих місць, які є на сьогоднішній день на даному підприємстві. І наступна умова – це покриття кредиторської заборгованості перед бюджетом, пенсійним фондом і по заробітній платі. Цьогоріч у Чернівецькій області 8 об'єктів державної власності планують здавати в оренду. Під час воєнного стану в Україні спростився механізм отримання оренди. Що стосується діючих договорів оренди, то в умовах правового режиму воєнного стану на сьогодні договори, які були чинними станом на 24 лютого 2022 року, вони сплачують орендну плату із знижкою 50%. Всі решта договори, які укладаються наразі зараз, орендарі сплачують повну орендну плату. Пільгу для них складає тільки розмір гарантійного внеску і авансового внеску, коли вони укладають договір оренди з результатом аукціону. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини Січ4.